Ламікон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Заступника міністра упіймали на хабарі. Зараз він вже в суді. Подробиці корупційного скандалу на півмільйона доларів. В цьому випуску ТСН, але не тільки. Підпишіться на наш YouTube, а дивіться ефір обов'язково. Коментуйте, що вас зацікавило, що не дуже. Ну а ось поки ще кілька тем сьогоднішнього випуску. Українське просування. Нові села без триколорів і нові заяви заходу. Там ті надо, хай вони почують, хто живуть у нашій школі. Операція ЗСУ у Курській області триває вже тиждень. Чи занепокоєна Європа? І яку відповідь може готувати Кремль? Спортзал просто неба і одразу біля танка. Самі все стали, зробили, там доски були, в принципі. Порізали, скрутили та якось імпровізували. Де бійці 65-ї бригади облаштували собі спортмайданчик? І як це допомагає налаштовуватись на запеклі бої? Прилетів Том Круз і поцупив прапор Олімпіади. Я вже ностальгую, сумно насправді, це вже закінчилося, це був приємний сюрприз. Чим запам'яталося закриття Ігор у Парижі? І якими мемами та скандалами закарбується нам 33-я Олімпіада? ТСН підсумовує. Українські війська контролюють приблизно 1000 квадратних кілометрів території Росії на Курщині. Таке доповів головком ЗСУ Олександр Сирський президенту Зеленському під час ставки. Фактично, це вперше, коли Україна офіційно заявила про свою причетність до подій в Курській області Росії. На засіданні обговорювали оборонні дії на фронті та операцію в Курській області. Сирський наголосив, що угруповання військ, цитую, виконують поставлені завдання. Президент доручив МВС та СБУ підготувати гуманітарний план для території проведення операції. Тим часом в мережі з'являються відео від різних бригад, різних російських населених пунктів. Ось як це від 225-ї окремої штурмової бригади із селища Дар'яно Суджанського району. В Американському інституті вивчення війни вже зазначили, Україна перехопила ініціативу на одній із ділянок і тепер примушує Росію замислитись, як захищати свій міжнародно визнаний кордон. Подробиці зібрала Яна Слісарчук. Вас не ображають? Та ні, ви нас не довезете, то ноги болять. Останнім часом ми перекладаємо мову росіян українською. На цьому ж відео з Курської області нам не треба цього робити. Хлопці, що це знімають, теж здивовані. Хоч і не українка, але по-українськи, так. Так що, слава Україні! Тим часом серед полонених з'являються ті самі жителі Грозного, командир яких стверджував, Ахмат не тікав. Українці просто пройшли повз чеченські опорні пункти. Що б це не означало. Ти звідки? Грозний. Пропагандисти знімають матеріали про те, як у Курську приймають біженців з прикордонних сіл. Калитку бігом закривай. Калитку бігом закрили і садами помчали невідомо куди. На чому не наголошує російська преса? Путін, який обіцяв кожному, хто піде воювати в Україну, одразу по 800 тисяч рублів на руки. Це майже 9 тисяч доларів. Біженцям, які залишилися без даху над головою, виділив по 10 тисяч рублів, тобто трохи більше 100 доларів. Сьогодні у кремлівського керманича нова нарада, на якій він заявляє, це Захід бореться з Росією руками українців. Оскільки Путін оголосив у трьох прикордонних з Україною областях – Курській, Білгородській і Брянській – режим контртерористичної операції, це автоматично зробило головним не військове керівництво на чолі з Герасимовим, а ФСБ на чолі з Бортніковим. Однак на камери відповідальність за боротьбу з українцями покладена на Міністерство оборони. Викопано 40 кілометрів протитанкового рва, 46 запланованих. І роботу закінчую. Голова Курської області звітує про 28 населених пунктів під контролем ЗСУ. Український наступ на територію Росії в Кремлі називають сьогодні акцією. Подобні акції, безумовно, переслідують. Такі акції, звісно, переслідують головну військову ціль, а саме зупинити наступ наших військ.
Оскільки поки що росіяни не відтягують сили з української передової, відбити український наступ вглиб Росії не вдається. Про це, зокрема, пише Financial Times, цитуючи українських військових, яких перекинули туди з Донеччини. Усі кажуть, що ця ротація потужно підняла бойовий дух. Welcome to Russia. Українці окопуються в Росії, пише Forbes. Це знак, що вони збираються залишатися надовго. Тільки від початку цього літа і тільки з районів Курської області по нашій Сумщині було завдано майже 2000 ударів. Артилерія, міномети, дрони. Ми фіксуємо і кожен ракетний удар. І кожен з таких ударів заслуговує на справедливу відповідь. Операція в Курській області триває вже тиждень. Лише на вихідних президент України заявив про неї відкрито. Але і після цього український генштаб продовжує зберігати тишу, яку іноді порушують поодинокі відео, зняті на місцях. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Сумщина. Кілька кілометрів від кордону і трохи більше 100 до Курська. Камера Reuters зафіксує тут українських військових, які міняють пробите колесо. І хоча прилеглі до кордону села давно евакуйовані, але поїхали не всі. У Олександра тут пасіка, яку він не зміг кинути. Про наступ по той бік кордону країни-агресорки він говорить без жодних вагань. А ну, дайтесь, а я куди? А що нам робити? Чому? Якщо б наші не пішли, вони б пішли, вони ж готувалися вже. Так і треба, хай вони почувствують. Поживуть у нашій школі. Яна Слітрачук, Ігор Каленюк, Андрій Корісник, ТСН 1+1. Росія може спробувати помститись Україні за наступ на Курську область, ударивши по адміністративних будівлях у Києві. Про це з посиланням на анонімне джерело в українському міністерстві оборони написала британська газета «Таймс». Західні ЗМІ аналізують перебіг операції, що триває вже тиждень, як і коментують в європейських столицях. Дізнаємось далі від кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко. Ні в Європі, ні в Сполучених Штатах не чути засудження дій України, чий президент на вихідних уперше визнав – війна просувається на територію Росії. Наприклад, глава МЗС Литви, яка традиційно виступає за відсутність кордонів у підтримці України, у коментарі політико сказав – будь-який її крок – це крок до захисту Європи. А ескалація, якої прагнуть уникати партнери України, на думку Ландсбергіса, можлива, якщо навпаки недостатньо допомагати Києву. Нічого не говорять поки що про ескалацію у звично обережній Німеччині. Голова оборонного комітету у Бундестазі вважає, український наступ у Курській області проходить краще, ніж варто було очікувати. І через нього, стверджує Маркус Фабер, Росія відводить значну кількість сил зі сходу України. І для партнерів вважає це привід збільшити допомогу. Це послаблює напруженість на цій ділянці фронту. Привід говорити про більшу кількість «Леопард-2». У тому ж зверненні, де Зеленський підтвердив операцію у Курській області, він заявив, що Росія влаштувала пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Об'єкт розташований на непідконтрольних Києву територіях. Росія відповіла звинуваченнями України в обстрілі. Пожежа припинилася. МАГАТЕ заявило, що повідомлень про її вплив на ядерну безпеку немає. Естонський топ-дипломат заявив, що загроза аварії на ЗАЕС – це сувора реальність, доки контроль над нею не відновить Україна. А австрійський канцлер на цьому тлі закликав до деескалації та переговорів. У Китаї, який на Заході постійно закликають вплинути на Росію, щоб вона зупинила війну, уважно стежать за ситуацією в Курській області. У МЗС КНР закликали сторони до деескалації конфлікту і наголосили, що зона бойових дій не повинна розширюватися. Видання АФП з посиланням на джерела в українському уряді пише, що мета наступу – розтягнути сили противника, послабити його і дестабілізувати ситуацію в Росії. Але результат операції у довгостроковій перспективі багатьом зараз незрозумілий. Росія, йдеться у численних публікаціях західних ЗМІ, забирає свої війська з інших ділянок фронту не так швидко, як хотілося б українському командуванню. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН – 1+1. Чи стала операція на Курщині несподіванкою не лише для східного ворога, а й для наших західних партнерів? Пишіть в коментарях, що думаєте про це, а ще яким бачите розвиток цієї операції далі. Також закликаю обов'язково підписатися на наш канал на YouTube і, звичайно, поставити вподобайку цьому випуску. Він триває і попереду багато важливого.
На фронті окупанти тиснуть на кількох напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському. Наші війська відбили там 41 атаку. Бої точаться навколо Воздвиженки, Новоолександрівки та Желанного. На турецькому відтинку також були спроби наступу. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, загарбники просунулися в районах Торецька та Нью-Йорка і в центральній частині Північного. Офіційно цю інформацію в Генштабі не підтверджують. Зазначають лише, що там ворог за підтримки авіації здійснив 8 атак. Також неспокійно на Краматорському відтинку. Збройні сили України відбили 11 спроб противника прорвати оборону в районах Часового Яру, Калинівки та Іванівського. Загалом за добу на фронті сталося 124 бойові зіткнення. Експерти визначили, батька і сина в Броварському районі на Київщині вбила північно-корейська ракета. Про це заявив президент Зеленський. Убиті – це 35-річний чоловік і його 4-річний син, які приїхали в гості до бабусі з дідусем на вихідні. Їх знайшли під завалами будинку. Літнє подружжя дістало травми. У ніч проти 11 серпня уламки ворожого снаряда впали в столичному регіоні. Епіцентром удару стали приватні будинки, таких в селі 18. Одну хату зруйновано вщент, кількох потерпілих одразу шпиталізували. Наразі в лікарні перебуває лише 12-річний хлопчик. В нього травма хребта, струс мозку. Сім'ї, що вціліли, переїхали жити до родичів. Їм обіцяють тимчасове житло, а поки що небайдужі допомагають розбирати завали, збирають кошти і одяг для потерпілих. Вони залишились переночувати із дитинкою, батько тут. Думалося, що тут буде безпечніше. Ну так, ми всі так думаємо, що висотні будинки, вони більш такі підвержені, ну, небезпечні. Так думалося, ви бачите, нам круги собі садок, лісок. Думалося, що тут безпечно. Я був в домі, почув вибух, вийшов на вулицю, все в тумані. Тут дитина лежала біля дороги. Ну, в цілому, в принципі. Визвали скору, визвали МЧС і все. Прилетіло о 12:37, розбирали десь близько 3 годин. На Донеччині російські війська вбили 2 і поранили 3 людей. Зранку окупанти з артилерії вдарили по Торецьку. Травмовано 2 жителів, які йшли до джерела по воду. Із артилерії накрили Українськ. Там загинули 2 літні жінки та поранений чоловік. У населених пунктах пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. Влада закликає жителів до евакуації. Через авіаудар у Сумах поранені 2 людей, зокрема 9-річна дитина. Пошкоджені підприємства та об'єкт критичної інфраструктури у Миропіллі. Руйнувань зазнало промислове підприємство. Росіяни вдень обстріляли Вовчанськ на Харківщині. FPV-дрон вибухнув біля приватного дому, поранило літнього чоловіка. Є потерпілий і в Олександрівці, а в селі Івашки безпілотник пошкодив газову трубу. У Відродженівському пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. По Нікопольському району Дніпропетровщини росіяни били артилерією і дронами камікадзе. Дісталося районному центру Марівській, Марганецькій, Покровській громадам. Там пошкоджені будинки. 7 пожеж через обстріли Запорізької області довелося гасити рятувальникам. В Оріхові загорілися 2 квартири та 3 приватні будинки. Ще 2 оселі палали в Малій Токмачці. Загалом по області росіяни завдали 3,5 сотень ударів за добу. Росіяни не припиняють тероризувати Херсонщину. Крім артилерії та авіаударів, активно застосовують дрони, якими полюють на мирних жителів. Більшість поранених в останні кілька тижнів постраждали саме через безпілотники, які скидали на них вибухівку. Доходить до того, що влада просить людей просто не виходити з дому. За останню добу через ворожі атаки в області травмовано 12 мешканців. Одна людина загинула і щойно під час ворожого обстрілу поранення зазнав ще один чоловік. Докладніше розкаже Олена Ваніна. Гуляла з собаками і опинилася під обстрілом. В лікарні жінка з перебинтованими руками і ногами розповідає, як постраждала від ворожого дрона. Я йшла додому з подругою. Вона поряд йшла. Йшли мої 2 собаки. Їм хоч би що, жодної подряпини. Все на мене. Вибухало отак, біля ніг. Дрібні уламки пішли на ноги. А ці колись затишні оселі обстріляли з артилерії.
Це не знаю, хата чи ціло сталося. Два прильоти, це надав. Таких руйнувань у місті більше щогодини. Без потерпілих обходиться тільки, якщо снаряди потрапляють у пусті оселі, з яких вже виїхали люди. Дівар вот так резервела, однавато. Нікого тут не було? Ні, вони виїхали, слава Богу. За пустими оселями наглядають сусіди, але кажуть, зробити з обстрілами окупантів нічого не можуть. Цей херсонець доглядав за сусідською квартирою. Тепер її немає. Ремонт був, все було нормально, там хорошо. Ми придивлялися, ходимо, ну, по сусідству цей. І отак от прильот, і нема нічого. Сусіда там, оця стінка на сарай, упала сарай, там провалився. Та тут кожен день і кожну ніч. Окупанти кажуть, обстрілюють військові об'єкти. Натомість у руїнах – цивільні підприємства. Як оце тролейбусне депо. Тут ворог розбив 24 тролейбуси і гаражі. Пошкодив контактну мережу. Її ремонтують. Вночі в період з 21.30 до 22.30 були прильоти. По території депо 7-8 прильотів. Лише за останню добу рятувальники загасили 18 пожеж. 12 з них виникли через ворожі обстріли. Олена Ваніна, ТСН, 1+1. І саме в Херсоні росіяни дистанційно замінували ділянку в прибережному районі міста. Протипіхотні фугасні міни «Пелюстка» окупанти розсипали з безпілотника просто на вулицю. За словами правоохоронців, таке відбувається не вперше. Останні тижні ворог не лише тероризує людей обстрілами, а й влаштовує такі пастки. Попри небезпеку самим потрапити під атаку росіян, вибухотехніки херсонської поліції обстежили територію, зібрали всі міни в одному місці і там знешкодили їх. Готово до знищення. Вогонь! Це знищено. Зараз, можливо, знайдемо уламки. Щойно у Вищому антикорупційному суді обирали запобіжний захід для заступника міністра енергетики Олександра Хейла. Суддя оголосила ухвалу. Уже колишнього високопосадовця та трьох спільників спіймали під час спільної спецоперації СБУ та НАБУ, коли вони отримували третій транш із хабаря в півмільйона доларів. Гроші передавали п'ятьма частинами по 100 тисяч. У Вищому антикорупційному суді працює кореспондентка ТСН Валентина Доброда. Вона з нами на прямому зв'язку. Валентино, вітаю вас. Отже, якими аргументами сторони обвинувачення і захисту апелювали до суду, і що, зрештою, суд на все це сказав? Вітаю. Почну з головного. Цю ніч підозрюваний Олександр Хейло проведе у СІЗО, і в нього буде 5 днів, щоб внести заставу у розміром 25 мільйонів гривень. Судді, вірніше прокуратура, просила заставу значно більшу, на 5 мільйонів, просила розміром 30 мільйонів. Нагадаю трохи обставин. Сьогодні у суді прозвучало, що вже колишній топ-посадовець діяв у змові з очільником енергетичної компанії та керівником одного з державних вугільних підприємств на Донеччині. Справа стосувалась евакуації унікального обладнання із зони бойових дій для подальшого використання на шахтах Західного регіону. За неправомірну вигоду 500 тисяч доларів екс-заступник міністра пообіцяв забезпечити передання цього устаткування від одного держпідприємства до іншого. При цьому фактично йшлося про порятунок цього спорядження, поза як воно було неподалік зони бойових дій. Послухайте керівника групи прокурорів Станіслава Броневицького. Вказані особи всі причетні до вчинення кримінального правопорушення. На наше переконання свідчать факти зустрічі між ними. Прокурори оголошують в ході застосування запобіжного заходу, оголошують відомості про їхні зустрічі, про спілкування між собою, про те, що всі особи були ознайомлені з тим, що був єдиний умисел на отримання неправомірної вигоди, і така неправомірна вигода надавалася. Наголошую, відповідно до позиції, яку перевіряє сторона обвинувачення, яку висуває як версію слідчу основну, вказані особи отримали з озвученої ними 500 тисяч доларів, 300 тисяч доларів під час отримання третьої частини правомірної вигоди були затримані. Як доказ вини підозрюваного, сторона обвинувачення у суді цитувала уривки розмов у ресторані між дієвими особами. Перший транш хабаря передавали у готелі «Україна», це було 25 липня, два наступні через довірену особу у авто.
Поспілкуватися напряму із підозрюваним Олександром Хайлом у нас не було можливості, оскільки за процесом журналісти спостерігали з монітором. Захист Олександра Хайла наполягав на домашньому арешті для свого підзахисного. Вони аргументували тим, що грошей у підозрюваного не знайшли, готівка у сейфі – це його особиста і задекларована. Впливати на слідство підозрюваний не буде, а ще у нього дитина з інвалідністю. І від слідства, кажуть його адвокати, Олександр Хайло не ухилятиметься. Сторона захисту вважає, що вказане клопотання ДТП не підлягає задоволенню у зв'язку з непідтвердженням ризиків, на наявність яких вказав детектив, відсутністю належного обґрунтування щодо неможливості застосування до підозрюваного більш м'яких запобіжних заходів, а також на необґрунтованість запропонованого розміру застави. Але суд не пристав на позицію адвокатів, чим керувався. Про це ми дізнаємося пізніше, коли вже оголосять повну частину свого рішення. Нагадаю, що у справі фігурують 4 учасники. Сьогодні обрали запобіжний захід двом. Одному фігурантові обрали 2 місяці арешту або 65 мільйонів застави, а двом іншим фігурантам обиратиме запобіжний захід суд вже завтра. Студія. Дякую вам, що відстежуєте. Валентина Доброта з зали суду, де обирали запобіжний захід для Олександра Хайла щодо сьогодні заступника міністра енергетики, а тепер вже підозрюваного в корупційній справі. Західна валюта в обхід санкцій. Агентство Reuters з'ясувало, що до Росії попри обмеження надходить іноземна готівка і йдеться про мільярди євро та доларів. Сполучені Штати та Євросоюз заборонили експорт своїх банкнот до країни-агресорки після початку повномасштабного вторгнення. Втім, вочевидь, Москва знайшла способи отримувати таку готівку. Лише за кілька місяців у 2022-2023 роках Москва отримала 2 мільярди 300 мільйонів доларів і євро. Серед країн, з яких ввозили готівку, митні дані зафіксували Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина, які не запровадили обмеження на торгівлю з Росією. Водночас країна походження більше ніж половини загальної суми в документах вказана не була. Тепер Сполучені Штати та Євросоюз працюють над тим, щоб перекрити країні-агресорці шляхи обходження санкцій. Через це обмеження запроваджують, зокрема, щодо компаній із третіх країн. Нові патріоти для Польщі. Варшава підписала зі Сполученими Штатами контракт на виробництво 48 пускових установок для систем ППО. У польському Міноборони озвучили, контракт на виробництво пускових установок для патріотів буде вартістю в 1 230 мільйонів доларів. Виготовлення пускових установок відбуватиметься в межах програми «Вісла», яка передбачає оснащення польських збройних сил загалом 8 батареями систем «Патріот». Польські плани можуть відіграти свою роль і для України, адже підписана між Києвом і Варшавою безпекова угода містить наразі пропозицію, щоб польська ППО збивала російські ракети, які прямують до польської території в українському повітряному просторі. Офіційно ідею ще розглядають, Варшава хоче долучити до обговорення союзників по НАТО. Вони нищать ворога, а у перервах між боями займаються спортом. Танкісти 65-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, які боронять запорізький напрямок, влаштували на позиціях спортзал «Просто неба». Тренуються бійці біля свого Т-72-го. Кажуть, спорт не лише допомагає бути сильними, а й піднімає настрій. Кіра Овес розкаже докладніше. Вони завжди поруч із важкою технікою, тож вибору, де облаштувати спортивний майданчик, власне, і не було. Його розбили просто неба біля танків. Вони от мають бути біля машин. І щоб якось час проходив і з користю, і швидше, то організували от, ну, в даному місці от такий спортзал. Гантелі, стрибалки, штангу з дисками хлопці придбали власним коштом. З дошок зробили спортивні лави і у вільний час тренуються на свіжому повітрі. Самі все стали, зробили, там доски були, в принципі. Порізали самі, скрутили та якось імпровізували. Тут не ставлять рекорди, займаються у задоволення. Дуже корисно для нервів, для голови трохи воно як без сім'ї, без цього, то трошки хоча б займає. Да, розрядка трошки є. Як би себе зайняти, щоб дурні мислі в голову не лізли. Третій рік пішов, трошки задається собі питанням,
А чому те, чому не можете прийти поміняти якісь другі люди? Мото, як і більшість його побратимів-танкістів, у війську від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, щойно відсвяткував свої 27 років. Добровільно пішов до центру комплектування. Прийшов медкомісію і буквально через 3 дні поїхав в навчальний заклад, де була створювалася наша 65-та бригада. Не приховує, на фронті втомився. Вистояти і фізично, і морально, каже, допомагає спорт. Якщо на нього є час, бо ж як не бій, так техніку ремонтувати треба. Кожну деталь танка на пам'ять знає водій-механік Паштет. Виходить, звісно, з ладу, бо 90-х років техніка, навіть старіша є. Ну, така, як я, в общем, теж 90-го року. Виходить з ладу, звісно, ремонтуємо, стараємось ремонтувати. Ну, скидуємося, якщо якісь запчастини треба, то буває, скидуємося грошима. Зараз танкісти 65-ї бригади працюють здебільшого з закритих позицій. Прикривають піхоту, знищують російську техніку, намагаючись не потрапити під приціл ворожих дронів. Основна небезпека від дронів, від камікадзе, які можуть безпосередньо уразити нас, і так само від розвідувальників, які нас бачать і потім наводять, коригують артилерію. Було у нас, виїхали ми, поки там туди-сюди, прилетів ланцет на нас, гепнула нас здорово, ну все, послідствия. Пропав трохи слух, ну, говорили, що встановляться. Танкісти кажуть, наразі в підрозділі не вистачає бійців, тож закликають чоловіків ставати на захист країни. У якості бонусу готові поділитись цим безкоштовним спортзалом «Просто неба». Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. Зустрічаємо наших олімпійців вдома. До Києва повернулася частина команди зі стрибків у воду, легкої атлетики, вільної боротьби та веслування на байдарках. Зустрічали учасників Олімпіади, а також їхніх тренерів, родичі, представники Національного олімпійського комітету, Нацгвардії і прикордонної служби. А ще працівники вокзалу, які про прибуття потяга з олімпійцями оголосили гучномовець, і це було чути на кожному пероні. Серед тих, хто вийшов із вагона, був і Олексій Середа. Це багаторазовий призер чемпіонатів світу на Олімпійських іграх в Парижі. Олексій в стрибках з 10-метрової вишки посів 8-ме місце. Результату, каже, хотів кращого. Водночас зізнався, підтримка, яку дістав від українців на Олімпіаді, надихала, навіть коли щось складалося не за планом. І от перед останнім стрибком я виходжу, і прям трибуни починають мені дуже сильно аплодувати. До мене ще потім іноземці підходили, кажуть, ого, типу, тебе так підтримують. Ну, прям перед стрибком аплодували більше, ніж після стрибка. Не все пішло по плану. Але я думаю, всі спортсмени дуже сильно старалися та зробили максимум, що вони можуть на даний момент. Ну а з Олімпійськими іграми в Парижі офіційно попрощалися напередодні. На закритті організатори пішли за класичним сценарієм. І на відміну від відкриття на річці Сена, все влаштували на стадіоні Стад де Франс. Як минула церемонія закриття і якими цікавинками, ба навіть скандалами запам'ятаються ось ці 33-ті Олімпійські ігри. Дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко. Скандали довкола цьогорічних Олімпійських ігор не вщухали впритул до останнього дня. Буквально за кілька годин до початку церемонії поліція терміново закриває для відвідин головну пам'ятку Парижа – Ейфелеву вежу. Як виявилося, туди поліз без страховки напівоголений відчайдух. А до фан-зони в центрі французької столиці потроху стікаються глядачі. Але головне дійство відбуватиметься не тут. А на околицях Парижа, містечку Сен-Дені, де розташована найбільша спортивна арена країни – Стад де Франс. Перед початком церемонії в саду Тюйлері, що біля Лувру, вже за традицією гасять чашу олімпійського вогню. Лишають маленьке полум'я у ліхтарику. Доручити нести його вирішили головні зірці цьогорічних змагань. 22-річному Леону Маршану, французькому плавцю, який виборов аж 5 медалей. Церемонію починають традиційним парадом команд, подяки усім організаторам і нагородження переможець жіночого марафону. Серед десятків тисяч присутніх – президент Франції Еммануель Макрон та очільник Олімпійського комітету Томас Бах. Це його останні ігри. Вже за рік Бах складе свої обов'язки. У фінальній промові посадовець згадує про мир.
Обов'язкова частина церемонії передача олімпійського прапору наступним господарем Олімпійських ігор 2028. Головний стяг вручають меру Лос-Анджелеса Карен Бас. І у цю ж мить зі стелі Стад де Франс несподівано спускається американський актор Том Круз. Для глядачів це стало справжнім сюрпризом. Без підтримки каскадерів в образі агента Ітана Ганта з культового кіно «Місія нездійсненна». Круз забирає олімпійський прапор і везе на мотоциклі до Сполучених Штатів. Феєричне шоу продовжують артисти та музиканти. Не обійшлося без курйозів. Серед барабанщиків помітили чоловіка, який вирішив перекусити прямо посеред сцени. В соцмережах на ці кадри відреагували жартами про голодні ігри. Втім, сама церемонія закриття спричинила менше скандалів, аніж церемонія відкриття. Найбільшу хвилю хейту отримала травесті-сценка за участі ЛГБТК-спільноти, яка дуже нагадала деяким вірянам таємну вечерю Леонардо да Вінчі. Артисти навіть отримували через це погрози, а організатори виправдовувалися перед церквою, що це бенкет богів Олімпу. Критиці піддали і рішення влади організувати змагання у річці Сена, на очищення якої пішло майже 1,5 мільярда євро. Усі зусилля звели на нівець рясні дощі, і спортсменам довелося відкладати запливи. Не обійшлося без скандалів серед учасників змагань. Хвиля обурення прокотилася довкола боксерок з Алжиру Імани Халіф та Тайваню Лінь Ютін, яких запідозрили у трансгендерності. У соцмережах точилися дискусії щодо рівня тестостерону, який значно перевищував допустимі для жіночого виду спорту. Міжнародний олімпійський комітет усі звинувачення спростував. Наполягли, учасниці народилися жінками і за документами мають стать жінок. Ну а дехто зі спортсменів після цьогорічних Олімпійських ігор став справжніми зірками соцмереж. Світовою сенсацією охрестили 51-річного турецького стрілка Юсуфа Дікіча, який здобув срібло без додаткового екіпірування. Спортсмен настільки невимушено виконував постріл з пневматичного пістолета, що його одразу охрестили чи то спецагентом, чи то професійним кілером. Здивувала світову пресу і наша українська золота медалістка Ярослава Магучих. Між стрибками у висоту дівчина відпочивала у спальнику просто посеред арени і одразу отримала прізвисько «Спляча красуня». Вже згодом спортсменка пояснила, що це їй порадив тренер, аби ноги відпочивали перед змаганням. Зважаючи на результат, порада виявилася дієвою. Дуже щаслива, нарешті усвідомила, що все ж таки олімпійська чемпіонка. Загалом усі оглядачі сходяться в одному. Ці олімпійські ігри вже увійшли в історію. Підсумовує результати змагань на окремій прес-конференції і французький президент. Еммануель Макрон не приховує, навіть трохи сумуватиме за цим ритмом. Не хочеться повертатися до буднів у глибині душі, оте, чим ми жили останнім часом, це і є справжнє життя. Спасибі вам. Роками, місяцями і тижнями нам казали, що те, що ми плануємо для церемонії відкриття, це божевілля. Що річка Сена не буде придатною для плавання, що французи ніколи не будуть у п'ятірці найкращих в медальному заліку. Але ми це зробили. Браво! Та й самі парижани, зізнаються, сумуватимуть без ігор і вже з нетерпінням чекатимуть на паралімпійські, які, до речі, починаються з 28 серпня. Я вже ностальгую, сумно насправді, це вже закінчилося, це був приємний сюрприз. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1. А ну, напишіть в коментарях, що вам найбільше запам'ятається з цієї Олімпіади. І тут немає неправильної відповіді. Нам цікаво почути всі варіанти, навіть якщо це поразка наших футболістів від Іраку чи, наприклад, виступ Леді Гаги. Я ж на цьому прощаюся. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок і дивіться ТСН вже завтра. А підсумки 12 серпня маємо ось такі. Українські війська контролюють приблизно 1000 квадратних кілометрів території Росії на Курщині. Президент провів ставку командування, вислухав головкома Сирського та доручив МВС та СБУ підготувати гуманітарний план для території проведення операції. Захід пильно стежить за ситуацією на російській Курщині. Засудження дій України ані в Європі, ані в США не чути. Британці припускають, що країна-терористка може помститись Україні за наступ, ударивши по адміністративних будівлях у Києві.
Росіяни не припиняють тероризувати Херсонщину. Б'ють артилерією, дронами полюють на цивільних. Дистанційно замінували ділянку в прибережному районі міста. Протипіхотні міни «Пелюстка» ворог розсипав із безпілотника просто на вулицю. Західна валюта в обхід санкцій. У агентстві Reuters з'ясували, що до Росії, попри обмеження, надходить іноземна готівка. Йдеться про мільярди євро та доларів. Потоки йдуть через Об'єднані Арабські Емірати і Туреччину, які не запровадили обмежень на торгівлю з країною-терористкою. У Парижі напередодні офіційно попрощалися з Олімпійськими іграми. Закриття пішло за класичним сценарієм, але цьогорічні змагання запам'ятаються великою кількістю скандалів та цікавинок, які не вщухали впродовж змагань.